Wszechwczesni Otcy, drogi nacjonalny Lev Care Juri, drogi bratele cała Kolumba. Nasza cegoryczna zustrzycz przypadaje u ważkomu czasie, kiedy uwejść naród, a w niemu i nasza cerkwa przeżywaje wypróbowania. Czasom wypróbowania zwisno żyje wina i jej nasłódki. W takich oś obstawinach przyjęto rzeczenia proholosyty cej duszpasterski rik rokom milosierdzia, rokom wielkiej wsenarodnej solidarności, rokom wielkiej działalności dla dosiahnienia miru, dobra i sprawiedliwości. Buduczy wspólnotą cerkwy, chcemy formować naszą działalność odpowiednio do dumok i zapowiedzi Boga szlachom milosierdzia, na jakomu widno ludzi, jaki potrzebują dopomogi. Robimy to, adże chcemy, jak mówił święty Jan Paweł II Bożemu milosierdziu, wbaczaty poriatunok ludztwa i szczęścia każdej ludyny za okrema. Tomu też i ze świętym Janem Pawłem II zaklikajemy: buďmo apostolami Bożego milosierdzia, bo ono je wognem, jaki trzeba predawati teperniśniemu świtu. Tak zrozumiele milosierdzia, mówi papa, stanowi sterżeń duchownego życia chrześcijanina i jak charakterystyka Boga je darem dla niego, a wodnoczas obowiązkom pro odnoszeniu do innej ludyny. Cię prawdę przygaduje nam sestra Faustyna, kiedy w codzienniku zapisuje: milosierdzia je kwitkoju lubowi. Bóg je lubowiu, a milosierdzia je jego wczynkom, w lubowi zarodzujeca, w milosierdzi projawlajeca. Tomu Jezus je nawet nakazuje: skaży, że milosierdzia je prikmetoju Boga. Usi dila moich ruk je uwinczani milosierdzia. Takie rozumienie milosierdzia je wyrażalnym osiągnięciem naszej świętości i świętości naszych bliźnich. Takie rozumienie milosierdzia je sił Bogu miru, dobra i nadziei. Ale trzeba dobrze zrozumieć drogę milosierdzia. W codzienniku świętej sestry Faustyny Kowalskiej czytajemy ważliwe речення, яке виходить з уст Ісуса, пояснюючи святій, в чому суд милосердя. Це одна думка, яка сьогодні має записатися в нашій пам'яті, не лише тому, що маємо рік Божого милосердя, не лише тому, що є війна, але тому, що ми є свідками Ісуса, покликаними ним до будування Божого царства на землі. Ця думка звучить так: даю тобі три способи реалізації милосердя – слово, чин, молитва. Заглиблюючись у зміст цього речення, можемо спробувати пояснити собі та іншим, що так насправді означає милосердя. Змістом цього речення є записані у катехизмі католицької церкви вчинки милосердя щодо душі і тіла. В першій групі чуємо заклик: грішників від гріха відвертати, ненавчених навчити, у сумнівах порадити, засмучених потішати, кривди терпливо зносити, образи від серця прощати, молитися за живих і померлих. А друга група вчинків відносно тіла є також конкретна і зрозуміла: голодних нагодувати,
спраглих напоїти, подорожуючих у дім прийняти, недужим послужити, в'язнів відвідати і померлих поховати. Сьогодні, як ніколи раніше, це особливий заклик для церкви. Дотепер наше покоління знало про війну з історичних розповідей, а тепер живемо під час війни і на собі відчуваємо її наслідки. Тому потребуємо віднайти шлях реалізації заповідей любові до Бога і ближнього, а також до себе самого. Неустанно зустрічаємося з поширюванням знеохочення, песимізму, страху і всілякого роду побоювань. На противагу цьому маємо сповіщати слова, яке несуть у собі євангельську довіру. Мова йде про особисту довіру милосердному Спасителю, яка виражається в пошуті і вірному виконанні Божої волі. Лише з такого джерела будуть випливати щирі слова втішання і підбадьорення. У щоденному спілкуванні з ближніми потрібно передавати добрі новини, позитивні події, пов'язані з конкретними, безкорисливими атаками любові й доброти, а також у щирому і співчутливому підході до ближніх. Поганих новин є дуже багато, і вони нас пригнічують. Тому поширюймо добрі новини, незважаючи на важкі реалії воєнного часу. Мої дорогі, вчинок милосердя є відповіддю людини на отримане милосердя від Бога. Слів навіть найпрекрасніших замало. Подрібні вчинки, на які сучасний світ так вражливий. Вчинок милосердя є актом співчутливої любові, яка спішить на допомогу і має свій взірець в особі милосердного Ісуса Христа. Сили до вчинків милосердя потрібно черпати зі святих таїнств. Мотивацією учинків милосердя має бути вдячна любов до Христа за отримане від Нього милосердя. Навіть якщо поодинокі акти так зрозумілого милосердя є цінні самі в собі, то в житті християнина потрібно прямувати до того, щоб формувати в собі милосердну особистість. Маємо ставати ближнім для іншої людини, тобто кимсь близьким. Допомагати у цьому нам має свідомість, що кожна людина в Божих очах є цінною, що за кожного Ісус віддав своє життя. Широким є спектр людських потреб, недоліків та терпінь. Тому і є велика потреба чинити милосердя як для душі, так і для тіла. Справжня постава милосердя не лише поспішаючого на допомогу, але і готового пробачати повинна характеризувати всі наші міжлюдські відносини. Маючи на увазі сьогоднішню ситуацію, переповнену напругою, треба підкреслити, що невпинна практика любові до ближнього відкриває перед нами перспективу переміни. Для віручої людини є очевидним, що усі вчинки милосердя повинні випливати з вдячності, з вдячної любові до Христа. Це має фундаментальне значення для способів реалізації допомоги, які мають характеризуватися повагою, доброзичливістю і сердечністю. Допомагає в цьому теж свідомість, що, роблячи ближньому послугу, ми самі є обдаровані. Милосердна любов у взаєминах ніколи не залишається поодноким актом чи одноразовим процесом. Вона повертається до нас, адже що щедрого подателя любить Бог. Отець Леон Кнабіль, бенедиктинець,
казав, що немає грішних і ліпших, дорожчих і менш дорогих. Усім треба однаково служити, бо кожного з них посилає до мене Христос. У світі тих слів хочу вам від щирого серця подякувати за вашу активність в тому, щоб чинити добро ближнім, які є в потребі. Особливо за ці 11 місяців. Дякую за вашу важку працю в пунктах гуманітарної допомоги. Дуже промовистий знак милосердної любові, видимий знак примноженого добра, правдивий образ євангельського учинку. Нехай нагородою за ваш труд буде радість усіх потребуючих, які отримали від вас допомогу, яким ви довезли щось із благ матеріальних, свідчили жести солідарності, пам'ять і підтримку. Це через ваші зусилля вони відчули, що є не самі, що їх не покинуто. Дякую, що робите добро іншим, робите це в ім'я Ісуса Христа. Дякуючи, прошу вас, не зупиняйтеся в милосердному служінні. Війна триває і потребуючих не меншає. Нехай ваші руки і надалі чинять милосердя, що перемагало добро і не вмирала надія. Знаком невимираючої надії нехай буде світло миру, яке запалене в санктуарії на Ясній Горі, дійшло сьогодні до Львова. Приходить воно з місця, яке є символом перемоги, найбільш знаним прикладом, якою є оборона Ясної Гори від шведів, що піднесли руку на це святе місце. Сьогодні цей пломінь стає для нас символом звитяги і знаком, який під час триваючої війни пригадує нам, що перемога прийде через Марію. Це світло довіряю усім, хто прагне його прийняти. Довіряю його і вам, лицарі Колумба, щоб ви першими вирушили в путь з цим світлом миру і занесли його людям, обтягненим війною. Ім'я переможної Марії, нехай цей пломінь допоможе нам потоптати зло і відкинути його від меж нашого дому.